Дітей привезли в Орлівщину на базу відпочинку. Тут школярі пробудуть до вечора, а потім їх розселять у Дніпропетровську. Дітей ми будемо селити частично в дитячому домі номер 1, частично в чесних пансіонатах і в координаційному центрі «Допомога Дніпра». Питання і всі розходи вже остальні – це ділять пополам всі волонтери. У місті вони пробудуть ще кілька днів. Для них волонтери підготували розважальну програму – спілкування з місцевими однолітками, екскурсії та відпочинок. Привезли на декілька днів, планували на 3-4 дні. Там, як вийде, може хтось лишиться більше, хтось менше. Тобто десь у вівторок ми їх будемо відвозити туди. Як би нам це і не хотілося, але треба це робити. Потім школярів відвезуть додому, до батьків. Без їхнього дозволу залишати дітей у місті не можна. Майже всі витрати взяли на себе волонтери. Проїзд, проживання та відпочинок. На паливо для автобусів виділила гроші міська рада. Ці діти раніше всі навчалися в одній школі, але її за день до випускного розбомбили. П'ятикласник Павло добре пам'ятає бомбардування. Наче ночі бомбить, ми встали, оделися, взяли свою сестру і пішли в погріб. Сиділи там, поки не покінчилась бомбежка. Мама говорить, нічого не бойся. Якщо батьки дадуть згоду, то волонтери будуть шукати можливість залишити дітей у Дніпропетровську принаймні до кінця літа. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.